Бро, сліпнув токени з левом. Мій мета маскин, так дистемпо. Пока-пока, I'm double in section. Got a white list, I'm moving like captain. Я цілюсь у місці, цілюся в стелю. Побачимо, хто буде більше. Не чекав потрібний момент. Повірено, бро, перевага на більше. Не треба давати поради, якщо не просили. Завжди буде легше вдавати експерта, але дуже та дуже банальним посилом. 4 хвилини розмови, ти вже розумієш, тобі не по силі. Я зміг передбачити кожен наступний свій крок у кімнату, в яку ти мене запросили. Маю терпіння в процесі, тримаю цю планку імпресу. Не вірю прес, знову кривава та брехлива теза. Оплата проходила в тезах, новий канал із тебе та інші. Копія на Animal Planet, гірше. Перевірятиму твічі, бо треба змивати лайно, яке лили у вічі. Пока-пока, I'm double in section. Got a white list, I'm moving like captain. Я цілюсь у місце, ти цілюся в стелю. Побачимо, хто буде більше. Не чекав потрібний момент. Повірено, утро, перевага на більше. Бро, зіпнув токени з левом. Мій метамаскин, take this tempo. Пока-пока, I'm double in section. Got a white list, I'm moving like captain. Я цілюсь у місце, ти цілюся в стелю. Побачимо, хто буде більше. Не чекав потрібний момент. Повірено, утро, перевага на більше.